Кетчуп-приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Зі Сполучених Штатів Америки будемо з вами розпочинати. І я б хотіла, аби ми з вами трохи обговорили заяву екс-глави ЦРУ Девіда Петреуса. Він говорить, що у Конгресі США є сильний двопартійний консенсус щодо виділення допомоги Україні. Новина хороша, консенсус Україні точно потрібен, як і самому Конгресу. Але чи не суперечать його слова тому, що все ж таки оборонного пакету величезного зараз для України поки що не виділено? Так, його не виділено, абсолютно так і є. На даний момент, я сьогодні вранці там вивчав трішки і коментарі колег, і, ну, як коментарі по новини, які вони повідомляли, вони ще зночі почали з'являтися там у західній пресі, Washington Post, зокрема, якщо не помиляюсь, публікував пост про те, що вчора, в неділю, у Конгресі досягли угоди про бюджет США на наступний рік. Там 1,6 трильйона доларів, якщо не помиляюсь. Там буде певна допомога і для України десь в межах 600, може, можливо, мільйонів. Ну, знову такі цифри, мені не вдалося детально все вивчити, але з тих коментарів, які пролунали, зокрема, від посадовців, то так, найголовніше те, чого нині досягли республіканці і демократи, це саме ухвалення бюджету США. Ну, друзі, я вам скажу, це дуже важливо. Реально, наше питання важливо нам, але важливо, щоб і США були в стабільній ситуації. Тому що політична криза там набула небувалих обертів. І реально небувалих такого. Ну, я особисто там за останні кілька десятків років то не пам'ятаю. Ну, звісно, в історії шатдаунами вони звичні. Але так, щоб третій раз поспіль там голосувати бюджет, ну, тобто на півтора місяця проголосували і знову відкат. Проголосували, відкат, це вказує на те, що на тлі, напередодні президентської кампанії виборчої, ну там же не лише президентська кампанія, там будуть і вибори до Палати представників, тобто все серйозний виборчий процес, що він обумовлює такі складнощі, обумовлює цю політичну кризу. І те, що фінансовий документ проголосований, це супер. Тобто є вже досягнуті домовленості, про які раніше говорив Білий Дім. Це підписання навіть угоди між республіканцями і демократами. Я думаю, що навряд чи буде публічною. Але це означає, що вони, ну, беруть зобов'язання один перед одним в частині виконання фінансових голосувань по фінансовим документам. Тобто шатдауну США не буде. Це найголовніше. Щойно я ознайомився із заявою Байдена, дуже коротко, який сказав, що тепер настав час відповідати за своїми зобов'язаннями. Тобто ви сказали А, ну фактично він так говорить, ви пообіцяли, тому розблокуйте голосування, він сказав, інших фінансових пакетів, які необхідні для стабільності національної на зовнішній арені. Він конкретно про Україну, Тайвань і Ізраїль не сказав. Але от очевидно, ну принаймні те, що я встиг ознайомитися, можливо помиляюсь, то ви мене поправте, так, то це абсолютно очевидно, що він має на увазі саме питання, які стоять як пріоритет у зовнішній політиці США. А це безумовно виділення фінансової допомоги для виробництва зброї, давайте правильно трактувати, для виробництва зброї, яка буде передана Україні, Східну Європу, буде передана до Ізраїлю, Тайвані і Східну Азію. Тому що східна ситуація доволі складна. Тому я маю сподівання, що це питання вирішиться. Тим паче, ну, ми вже з вами говорили в ефірі, Сполучені Штати Америки, Джозеф Байден дістав таку серйозну булаву і зробив вчора коментар з приводу Дональда Трампа, чергово, що цей політик не може обіймати, те, що не має права, він не може обіймати посаду президента, бо він несе загрозу національній безпеці. І вже 8 лютого буде розглянуто у Верховному суді США клопотання про те, щоб заборонити Трампу брати участь у партійних праймеріс. Тобто його виключити з виборчої гонки, я вважаю це абсолютно логічним і правильним, зважаючи, що, ну, заяви його, вони, та скажу, які є, неадекватні ситуації, тобто є повне нерозуміння того, де зараз знаходиться світ. Тому що виклики дуже серйозні, а з такою політикою, знаєте, емоційною або імпульсуючою, ну, інакше назвати складно і охарактеризувати, вона не є стабільною, досягнути якихось там успіхів, питання відстоювання цінності демократичного світу буде надто складно. А Трамп – це є якраз пряма загроза цьому. На жаль, багато американців схильні до таких позицій, ну, зокрема, не лише Америка, і багатьох країнах Європи, і та ж сама Південна Америка, до прикладу,
то вони відзначаються такими течіями. Політичні течії, знаєте, популістські, вони набирають обертів, не можу сказати, що вони зменшуються. А втім, знову ж, якщо брати до уваги навіть попередні оцінки виборів до Європейського парламенту, так, де багато присутніх таких популістів, як Трамп, ну то загрози великої поки що немає, але це треба, ну, слідкувати за цим. Тому рішення Білого Дому зараз через судовий процес заборонити Трампу брати участь у виборах, це, ну, це нормально. І це напряму зараз, знаєте, така вже ну, доволі серйозна дискусія перейшла з республіканцями в площину того. Якщо ви не розумієте загроз, так, про які ми вам говоримо, ви використовуєте це як політичний шантаж, то тоді наук, все, тоді включаються інші механізми. І я скажу так, це абсолютно нормально Україні, яка прагне відстоювати демократію. Тому що, ну, такий невеличкий приклад. Після Другої світової війни Європа стояла перед серйозними викликами стабільності. Згадати хоча б кризу 47-го року, соціальні течії набували тоді неймовірної популярності. Люди після війни стомлені хотіли державної стабільності. І навіть було таке поняття, як планова демократія. Тобто демократичні процеси, вони планувалися. Так само і тут, коли ми виходимо за межі здорового глузду, то демократія, наголошую, це після Другої світової війни, коли відбувалося становлення європейської Європи, тоді ще не Європейського Союзу, Європи. І серйозні виклики стояли експансії Радянського Союзу після усіх домовленостей ялтинських і так далі. Реально експансія Радянського Союзу на території Західної Європи. Тоді США через реалізацію плану Маршала і от саме такої планової демократії досягли серйозного успіху. Вони вкладали, інвестували в демократію в світі, тобто в Європі. Це історія. Це просто те, що треба знати, брати до уваги, перекладати на сучасні рамки. І Трамп в цій частині, він зовсім не є, знаєте, в цій рамці зовнішньої політики національної безпеки Сполучених Штатів Америки, тому Джозеф Байден абсолютно правильно говорить. Єдине, що хотілося, скажу відверто, аби Джозеф Байден був більш рішучішим в питанні передачі нам ракет «Атакамс» і другого озброєння, яке він має. От про рішучість, пане Валерію, спікер Палати представників США Майк Джонсон напередодні поспілкувався з журналістами, і однією із вимог для того, аби ухвалити фінансування для України, він сказав таке: республіканська партія в Конгресі хоче почути від адміністрації Байдена пояснення, що є кінцевою метою в Україні та як США ставитимуться до витрат своїх ресурсів. Як гадаєте, аналізуючи ту інформацію і ті заяви, які є у публічному доступі, чи можемо ми стверджувати, що США і надалі стоять на тезі перемоги, повної перемоги України у російсько-українській війні? На жаль, доволі перспективний політик Майк Джонсон, який обійняв посаду спікера Палати представників, ну це реально гарна політична кар'єра, залишається заручником трампістського крила республіканської партії. Тому, коли ми чуємо його такі заяви, от, друзі, просто звертаю вашу увагу, що це риторика Трампа. Це не про республіканську партію. Ну давайте от візьмемо до уваги Маконова в Палаті, в Сенаті. Ну це абсолютно іншого гатунку політика. Ну, багато я просто не рекомендую і не треба багато знати про політику США, вона складна, дійсно, але окремих постатей республіканців треба розуміти, знати, що вони не підтримують таку риторику Трампа. А прихід до влади Джонсона, ну, як і попередника його, ну, вибачте, це все натягнуто за вуха було саме цим півтора десятками, яких називають трампісти і республіканці, які колотять цю партію, доволі поважну партію, яка переживає серйозну кризу всередині. От республіканці переживають кризу всередині, воно, знаєте, це пушить назовні. Майк Джонсон, коли робив цю заяву, не вибачте, за неї нічого не стоїть. Чому? Тому що на буквально 4 грудня речник Держдеп США Майк Міллер проводив величезний брифінг, ми з вами про нього говорили, якщо я не помиляюсь, нібито з вами, да? Що він наголошував, разів 10 за під час брифінгу сказав, а це, ну, позиція, рахуйте, Блінкен, який зараз перебуває з візитом на Близькому Сході, там дуже величезне міжнародне турне, в Греції був, в Туреччині. Він сказав, що основне завдання Сполучених Штатів Америки, щоб Україна вийшла з цієї війни демократичною, суверенною і незалежною країною, не під патронатом Росії. Я от, ну, щойно ми говорили про Другу світову. Це те саме, ну, після Європа після Другої світової. От Україна зараз є певним прикладом того, яку політику здійснює Сполучені Штати Америки зовнішньо. Які ще треба озвучити Джонсону кінцеві цілі допомоги України
допомоги Сполученими Штатами в Україні. От які ще? Тому я і говорю, це популізм вищого ґатунку. От просто-напросто, ну, і коли він робить такі заяви, я просто закликаю українців, знаєте, ну, послухали і забули, поїхали далі. Нічого за цим не стоїть. Хоча, направду, скажу, що демократи терпляче зараз відносяться до цих всіх риторик, і Джозеф Байден готовий виступити саме в Палаті представників зі зверненням. Готовий прийти ще раз пояснити, бо я от чую, коли там, знаєте, навіть у нас в Україні, там експерти, політики, оцінюючи саме цей лист республіканців до Білого Дому, кажуть, дивіться, Україна нічого не виконала, Білий Дом чи Білий Дім цього листа, послухайте, говорю. Ну той лист, який писали республіканці до Білого Дому ще перед Новим роком, ну він не вартує нічого. Я б міг би сказати жорсткіше, але ну реально він не вартує нічого. Якісь там 12-13 пунктів, ну не притягуйте за вуха це. Буквально перед Новим роком, після Нового року Джон Кірбі робить заяву. Ми не зафіксували жодного випадку розкрадання наших коштів в американських в Україні. Я ж не заперечую на присутності корупційних складових до того ж самого Міністерства оборони гучний скандал з львівським бізнесменом. Ну, він є, по факту, це правда. Ніхто цього не заперечує. Але, друзі, ну треба ось, от, американці врешті-решт дійшли правильної риторики. Вони перед Новим роком почали пояснювати, що грішми Україні не дають. Якщо й дають, то дуже трішки. Ну, до прикладу, в цьому пакеті допомоги, яке мають голосуватися, там буде дотація бюджету приблизно на 15 мільярдів доларів. Ну, в межах. 11-15, там цифра, я думаю, вона десь буде плавати. Багато грошей дотації до державного бюджету заходить з країн Європи. Коли ми говоримо про американську допомогу, американці, врешті-решт, посадові особи, рівні там Блінкена і інших, почали говорити, що 90% грошей залишається в Америці. Тобто ніхто валізами їх сюди не привозить. Сюди надходить військова техніка. Як військова техніка розкладається в Україні? Вона дійсно зазнає серйозні ураження з боку росіян на полі бою. Так вона знищується. Це правда. Є таке. Але, ну, вибачте, набої в кишенях ніхто не виносить до Ірану або ще кудись. Ну, це виглядає смішно. Є зброя, яка потрапляє як трофей до росіян. Вони можуть її використовувати. Це класичні інформаційно-психологічні спецоперації, на це треба зважати. Тому заява Джонсона про те, прийдіть там щось розкажіть, це знову такий виключно політичний популіст напередодні виборів. Я, ну, не те, що ще раз кажу, прочитали, поїхали далі. От, пане Валерію, ви цікавий аспект зачепили, бо ж напередодні наш президент Володимир Зеленський спілкувався із учасниками щорічної національної конференції Швеції «Суспільство та оборона», і він підсумував, що є два ключові виклики сьогоднішнього часу для світу у російсько-українській війні, загалом протистоянню агресії від Російської Федерації. І перше – це недопущення обходу Росією запроваджених проти неї санкцій і також російська дезінформація. І от ви частково говорили про російську дезінформацію, яка намагається розповідати про те, що Україна десь там начебто торгує технікою, десь там начебто розкрадає кошти, які надають союзники. Як гадаєте, наскільки зараз російська дезінформація є великим викликом не лише для нас із вами, тобто не лише для України, а й для західного світу, який Росія так таким чином теж намагається розхитати? Я буквально два дні тому робив відео саме по цій темі для своїх підписників на YouTube-каналі. Ну, реально, це десятки, сотні тисяч переглядів. Мене це тішить. От реально тішить, тому що люди слухають. От реально слухають, і з цим треба працювати. Бо, на превеликий жаль, ну, от проста історія. Проста історія із... До прикладу, не будуть мобілізовувати, якщо ти оплачуєш там 35 тисяч гривень маєш зарплати. І це написано, нібито було там в законопроекті. Оце був класичний вкид. На превеликий жаль, до нього долучилися навіть українські телеграм-канали і українські медіа. На жаль. Але ніхто не перевіряв, чи є ця норма в законопроекті. Її немає. Нині я відзначаю у себе, наприклад, в соціальній мережі Facebook масове засилля ботів. Під українськими прізвищами вони пишуть про «давайте мир, давайте переговори, все, нічого, Америка погана, вони нічого нам не зроблять, вони нас куплять, вони заганяють нас кредити». І це несеться просто страшно. Західні засоби масової інформації публікують повідомлення, часто не посилаючись на офіційні джерела про те, що не вистачає, що Сполучені Штати Америки перестануть постачати ракети до систем Петріот і так далі. Це лише невеличка історія, яку треба читати і дуже обережно в західній пресі. На жаль, хочу відзначити, такі потужні видання, як The Guardian,
Вони писали про наступ на Харків. Знову ж, потім це все наші високопосадовці, навіть мої колеги-експерти, які знаються гарно на всіх цих можливостях, маю на увазі можливостях росіян щодо наступу, спростовують цю інформацію. І коли пишуть ці видання поважні, New York Times, The Guardian, Washington Post і так далі, не посилаючись на конкретних осіб, якісь матеріали, ну це просто засилля якоїсь дези, просто засилля. Мені шкода, що вони дозволили російським грошам зайти до них. От реально, це погано віриться, але це факт сьогодні. Тому що чому співставляємо матеріали, які пишуться в західній пресі, цих поважних виданнях, і те, що відбувається у нас. Просто береться крапля правди, вона розбавляється і подається як зовсім там погана історія для України. Звісно, ми маємо проблеми, ніхто ж про це не заперечує. Над цим реально зараз працюють. Я відверто скажу, давайте проаналізуємо кількість ракетних атак і безпілотників Україною наприкінці грудня, на початку січня, тимчасово окупованих територій Криму, на Сході і Росії. Ну, вибачте, це сотні. Так само, да, ракет, можливо, не так багато, але ураження Криму, вони дуже показові. Це все речі, які треба брати і співставляти. Дійсно, це, як на мене, проблема дуже сильна на сьогоднішній день. Що потрібно робити? Ну, як на мене, найголовніше. Треба ці всі міфи розвінчувати. Максимально потужно розвінчувати, так, як це робить Росія. Інформаційна війна переходить у дуже серйозну фазу, і я вбачаю за цим неспроможність Росії домогтися своїх цілей на території України. Тобто зрушити фронт, прорвати його, домогтися захоплення влади і так далі. Вони зараз почали діяти дуже потужно через мережу соціальних зв'язків, в тому числі і фізично в Україні. Вони просто пропагують те, що Україна не може встояти, а російська армія доволі потужна, і мобілізація буде після того, як Путіна переберуть на посаду президента знову і так далі. Ці речі відбуваються не випадково. Шкода, що ми маємо, знову ж таки, прикрі випадки корупційних зловживань. Вони дуже сильно підігрівають, прикрашують правдивістю цю всю інформацію, тому з нею треба буде обережним. Єдиної пігулки, звісно, від цього нема. Просто хто дивиться, закликає, думайте, вибирайте ті джерела інформації, яким ви довіряєте. Це мають бути публічні особи, це мають бути офіційні засоби масової інформації. Раджу не читати анонімних телеграм-каналів. Зовсім. От зовсім. Якщо є персоналізований телеграм-канал, читайте, людина, яка там пише, я зараз нікого не популяризую, не рекламую, він відповідальний за те, що він поширює. Хоча часто я кажу, як от із історії там із відкупом так званим від мобілізації, це конкретні люди, які стоять потім, роблять вкиди такі. Тому дійсно для мене зараз очевидний той факт, що Росія, саме використовуючи потужні ІПСО, намагається нас зламати, бо на полі бою в них цього точно не вийде. От просто не вийде, це треба розуміти. Я не випадково зараз так ствердно про це говорю, тому що, ну, ви знаєте, є певний рівень недовіри до офіційних осіб будь-якої держави. Певний, так? Але коли я, наприклад, ми часто спілкуємося, щоп'ятниці з колегами, зустрічаємося, обговорюємо різні теми, і міжнародні аспекти, і військові, і я маю змогу з ними ділитися офлайн цими речами. Тому я роблю такі висновки доволі ствердно. І, скажу так, що вони не базуються на якихось там припущеннях. Вони реально є максимально об'єктивними. Ну, принаймні так я можу це говорити. Дуже сподіваємося на те, що і ми, і наші західні союзники все ж ставитимуться до інформації критично, бо ж Росія свої оті гібридні методи намагається запхати не лише в голови отому населенню своєму українцям, а й в західні суспільства наративи намагається теж інтегрувати. Дякую вам, пане Валерію, за цю розмову. Дякую, що знаходите час для наших ефірів. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.